Ignorando sempre o que esvora, as algumas suas neto e a ponto pelo madeira, pela rebema, o belé. Nem na nhoa nastupale, a vina nem na nhoa napadale, a vina nem nastupal o rostro, o brusco da mata, o brusco e o vinguestal. O brusco e o vinguestal. E tal, Irko zakrachal. Ой, ви, хлопці, розійдіться, бо я убитий вже застав. Как проклятий ще за сотниці пігнав, і п'ять стрільців з командиром до могили ще піймав. Завезли його на грати, в кускину ноги під паркан, і закричав, как проклятий, спочиваєш тут коса. Вона йдійшла, рідна, тета покотилася сльоза. Вона до нього промовила, ось тут твоя могила. І надійшли рідні сестри, низенько сіклонили. Ми без тобо, рідні брати, у могилі спочили. Ой, не плачте, мої сестри, я вам правду всю скажу. Я в могилі спочиваю за Україну війну.